Борги населення за електроенергію зросли на 15 мільярдів гривень від початку війни. І нині українці завинили перед «Укренерго» на понад 30 мільярдів гривень. Перед Новим роком уряд скасував мораторій на відключення від комунальних послуг. І тепер боржників за несплату комірного можуть від'єднати від комунпослуг. Це не стосуватиметься лише споживачів, жителів прифронтових зон та тимчасово окупованих територій. Отже, які регіони завинили найбільше? Кого найперше відключатимуть і яке ставлення до цього в самих українців? Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Завдяки тому, що в мене є і світло, і інтернет, селищна рада забезпечила мене ноутбуком і принтером, я можу працювати дистанційно. А ще рік тому це здавалося мрією, згадує пані Світлана. Рідне село спочатку перебувало в окупації, а потім стало центром бойових дій. Вивозили зразу дітей в Миколаїв, потім ми були в Івано-Франківській області. Родина після визволення Херсонщини повернулася в руїни. В селі не було ні світла, ні газу, ні води. Але поступово почалася відбудова. Енергетики поновили електропостачання. Село у нас не розміноване, тому є великий ризик того, що можна наступити на щось невідоме, можна підірватися. Дуже вдячна їм за роботу, дуже вдячна, що вони не стояли осторонь наших проблем, що вони дійсно нам допомогли в підключенні світла, і ми це цінуємо. Світлана переконана, найменше, чим можна віддячити енергетикам, вчасно сплачувати рахунки. В цьому переконані й більшість жителів Миколаївщини. Проблеми з боргами здебільшого в обласному центрі. Якщо ми викриємо місто Миколаїв, то там розрахунки, на жаль, найгірші. Серед регіонів, інших населення, яке проживає там, в наших районних центрах, там рівень розрахунків за 98-99, а місто Миколаїв десь 93-94%. Є споживачі, які впродовж воєнного стану взагалі ігнорують платіжки. Вони заборгували вже майже 80 мільйонів гривень. Втім, з цього року у таких неплатників відрізатимуть світло. Виняток для громад, які досі в зоні бойових дій або в окупації. Споживачі, які не сплатять до цього часу заборгованість, яка рахувалася, набрали та заборгованість, яка не погашена була станом на 1 грудня. І на 1 січня ми навіть дали ще один місяць на 1 грудня. Тобто, якого залишиться заборгованість на 1 грудня, він не звернеться до нас з приводу укладання договору реструктуризації або не сплатить заборгованість, то він буде відключений. Намагаються вчасно платити за комірне і харків'яни. Якщо служби працюють, послуги отримують, то повинно і платити. Це обов'язково. І якби не було сутужно, а накопичувати борги не варто. Платити доведеться, потім це буде важче, якщо накопичиться, плюс якщо введуть пеню, то кому ж хочеться зайві гроші платити? Та й пенсіонери намагаються сплачувати рахунки. Сплачувати, ну, діти вимагають. А якщо б не діти, звісно б, ні. Утім, борги є. За електрику найбільший в обласному центрі. Харків заборгував стільки, як уся Харківська область. Я можу тільки сказати, що це півторамісячне споживання всієї області населенням. Третина боржників винні понад 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день склалася, я так вважаю, дуже критична ситуація із неплательщиками. По місту Харкову у нас майже 77%, які мають заборгованість. По області показник дещо нижчий, це 74%. На початку січня, коли з'явилася інформація про те, що боржників будуть відключати, люди пішли до кас. У січні 2024-го вже заплатили вдвічі більше, ніж торік. Хоча харків'ян від'єднувати від електромереж за борги поки не будуть, адже майже уся область – це територія, де йдуть бойові дії або щойно деокупована. Виняток лише один район. Це Красноградський район. Реєстр постійно змінюється, він динамічний. Якщо навіть якась територія, селищна громада на сьогоднішній день не підпадає під відключення, то завтра вона може бути підпадати. Боржникам доведеться заплатити ще й пеню. Нове підключення електрики буде платним – до 1000 гривень за квартиру і до 3000 за приватний будинок. На Одещині заборгованість населення за комунальні послуги наразі перевищила вже 2 мільярди гривень. Половина з цієї суми – за електропостачання. Люди мало того, що не завжди платили вчасно, а коли ще було подорожчане, вони ще більше перестали платити. Вона зросла приблизно десь на 300 мільйонів, практично там за кілька місяців.
Відключати боржників від електрики почнуть вже наприкінці січня, але спочатку надішлють попередження. Відреагувати на нього потрібно впродовж 10 днів. Та зазначають, відключати за борги у 300 чи 600 гривень нікого не будуть. У нас достатньо боржників, великих боржників, з якими в першу чергу буде проводитись робота. Це борги 100 тисяч, 90, 80, менше. Кожен випадок розглядатиметься індивідуально. Навіть якщо є досить велика заборгованість, але ви маєте можливість сплатити хоча б за два останніх розрахункових періодів повністю суми, які виставлені вам в рахунки, то таким чином ви себе убезпечте від припинення електропостачання. Експерти у галузі ЖКГ зазначають, якщо ж людина не згодна з нарахованими сумами, можна звернутися зі скаргами на постачальника до контролюючих органів або вирішувати спір у суді. Якщо ж потрібно вже запобігти відключенню, то варто задіяти реструктуризацію боргу. Там надати, наприклад, гарантійного листа, що борг буде погашений, наприклад, на протязі півроку або року рівними частинами. Звернення по реструктуризацію стане для постачальника аргументом не вимикати боржника. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.